П'ятниця, 30 серпня, 919 днів триває повномасштабне російське вторгнення в Україну. Все найважливіше надалі в об'єднаному марафоні буде відстежувати канал 1+1. І розпочинаємо із новин від ТСН. Черговий теракт росіян в Харкові. В день вони обстріляли житлові квартали міста, зокрема, влучили в багатоповерхівку і в дитячий майданчик. Кількість загиблих і поранених, за офіційними даними, весь час зростає. На місці ще триває рятувальна операція, працюють екстрені служби. І там зараз кореспондентка ТСН Вікторія Стрільцова, вона з нами наживо. Віко, що відбувається на місці і яка остання інформація про жертв та потерпілих? Те свято, на жаль, ці цифри весь час зростають. І за останню інформацію, вже відомо про 5 загиблих. Серед них 14-річна дівчинка. Вона отримала смертельні травми, коли гралася на дитячому майданчику, а поруч влучила ворожа бомба. Щодо поранених, на цю мить їх вже 47. Відомо, що щонайменше 20 пацієнтів отримали важкі та вкрай важкі травми. Медики повідомляють, що є поранені із ампутаціями. На жаль, цифри постраждалих не остаточні. До медиків весь час звертаються люди з гострою реакцією на стрес, з порізами та іншими пораненнями. Найбільше постраждалих саме в житловому будинку. І зараз там триває пошукова та рятувальна операція. Правоохоронці, рятувальники, пошуковці усі працюють над ліквідацією наслідків. І очільник обладміністрації повідомив, що триває порятунок людей з верхніх поверхів, але робота ускладнюється тим, що є загроза обвалу верхніх квартир. Також важко працювати рятувальникам через сильне задимлення. В ДСНС повідомили, що зараз триває ліквідація пожежі з 6 по 12 поверхи. Також кілька квартир обвалилися, адже саме в кут будівлі було пряме влучання. Чи є під завалами люди, наразі там невідомо. Втім, рятувальна операція продовжується. Коло цього будинку правоохоронці розгорнули намет, аби рідні мали змогу отримати інформацію про своїх рідних, якщо не можуть їх знайти. Тим часом вибухотехніки та інші фахівці вже встановили, що росіяни сьогодні обстріляли Харків з авіації, з літака Су-34. Щонайменше 5 ворожих авіабомб вони скинули за 25 кілометрів від державного кордону. Ну, а ми продовжуємо працювати на місці влучання і детальніше розповімо вже у наступних випусках ТСН. Святе. Дякую тобі, що відстежуєш. Кореспондентка ТСН Вікторія Стрільцова про російський удар по місту Харків і його наслідки. Уже троє загиблих в Одесі, і ще двоє дістали поранення, двох вважають зниклими безвісти. Все це внаслідок вечірнього обстрілу міста. Ворог вдарив по портовій інфраструктурі балістичною ракетою, попередньо «Іскандером». Одна людина загинула і п'ятеро поранених через обстріл Курахового, це вже Донеччина. Вдень противник вгатив по місту з ураганів, влучив у житлову триповерхівку, адмінбудівлю і крамницю. Також загарбники вкотре цілили по Костянтинівці, Покровську, Слов'янську, Часовому Яру. В останньому поранень зазнав 11-річний хлопчик. Зранку росіяни намагались знищити пожежну частину в Нікополі на Дніпропетровщині. По ній вдарили тричі, а в Червоногригорівській громаді під час ранкового обстрілу троє поранених. Четверо потерпілих на Харківщині. Агресор вгатив по Новосиновому Куп'янського району, влучив в домогосподарство. Також під прицілом були Чугуївський та Ізюмський райони. Вночі росіяни атакували Херсон, там поранено жінку, а в області за добу 7 травмованих. Окупанти поцілили в поштове відділення, торговельний центр та житлові будинки. Дві жінки загинули і вже 13 людей поранені. В Сумах там росіяни вночі авіабомбою атакували цивільне підприємство. Спалахнула пожежа, прилеглі райони оповило ядучим димом. Людям порадили щільно зачинити вікна і без нагальної потреби не виходити на вулицю. Більше про наслідки удару розпитаємо в кореспондентки ТСН Оксани Солодовник. Вона з нами наживо. Оксано, вітаю. Насамперед, в якому стані поранені і чи от зараз стало вже легше дихати у місті? Вітаю, святе. Із 13 поранених працівників підприємства до лікарні госпіталізували 6. На жаль, медикам не вдалося врятувати життя 48-річної жінки. Вона зазнала вкрай важких поранень і померла у лікарні. Тривалий час не було також зв'язку, не виходила на зв'язок ще одна працівниця підприємства. Згодом тіло 37-річної жінки рятувальники дістали з-під завалів. Ще 7
працівникам підприємства. Медики надали допомогу на місці, і вони продовжують лікування амбулаторно. Ракетний удар по підприємству у місті Сумах Росія завдала о пів на другу ночі. На місці удару відразу здійнялася велика пожежа. На десятки метрів угору здійнявся чорний стовп диму. Підприємство зазнало великих руйнувань, причому це було цивільне підприємство, власне, як і люди, які працювали на ньому у нічну зміну. Це всі цивільні, це працівники підприємства. Постраждало само підприємство, постраждало дороговартісне обладнання на десятки, мабуть, мільйонів. По всьому місту бачимо величезний стовп диму, робляться аналізи, визначаться, чи шкідливі вони, чи ні. По обіді дим почав потроху розсіюватися. Надзвичайникам вдалося приборкати полум'я. Втім, ще тривалий час вони віднаходили і ліквідовували нові осередки займання. У деяких районах міста все ще відчутне задимлення. І через забруднене повітря влада попередила жителів цих районів, щоб вони щільно закривали вікна, двері і за можливості не виходили із приміщень до повної ліквідації наслідків пожежі. Був вибух сильний дуже, потім зарево, задимлення, всі вікна позакривали, і на цю минуту діти дуже полякались, на цю минуту дим дуже сморід, нам повдівали маски, тому що дихати неможливо. Попередження було, ну чуть, запах чуть, просто першить в горлі. За попередніми даними, за попередніми результатами, у повітрі знайшли невелике перевищення концентрату діоксиду сірки та азоту. Втім, остаточні результати стануть відомі трішечки згодом. Наразі в центрі запаху горілого не відчувається. Скажу, що ту велику чорну хмару, яку ми бачили, вона обійшла це місто боком, ну, можна сказати, зачепила його трішечки. На щастя, сьогодні вітер дув саме у зворотньому напрямку. Ну, хоч ця небезпека більшість містян таки оминула. Святе. Дякую тобі, кореспондентка ТСН Оксана Солодовник, про те, як Суми Росія атакувала авіабомбою, через що частину міста оповило їдким димом і, на жаль, є загиблі люди. А далі про найгарячішу частину передової. У Покровському районі на Донеччині від Мирнограда і до Курахового по всій прифронтовій смузі в небо здіймається чорний дим, особливо навколо Гродівки, Селидового, Українська, Галицинівки. У більшості цих шахтарських містечок вже немає світла, води і газу, проте досі живуть люди, де-не-де, навіть з дітьми. На власний страх і ризик, і волонтери, і державні служби щодоби намагаються вивозити людей. І дуже часто трапляється, як переконалася знімальна група кореспондента ТСН Олександра Моторного, що ця евакуація в буквальному сенсі із-під вогню. Під акомпанемент тріскотіння полум'я та відлуння розривів важких артилерійських снарядів. Вони допомагають людям завантажитись у свого червоного буса. Зараз я сусідам віддам все. Не хвилюйтеся, чуєте, як тут гучно. Покровськ, Мирноград, Новоекономічне, Курахове, Гірняк, Селідове, Галицинівка. У кожен з цих населених пунктів Покровського району на Донеччині нині летять ворожі бомби та снаряди. І це щоденні маршрути евакуаційних екіпажів на Донеччині. Ну, в Миролюбовці там взагалі жесть, а в Малиновці там ще на шахту ходять. Ну, гупає постійно, ну я ж не знаю, де воно прилітає чи ні. Церкву спалили. Ну а що? Церкву спалили, на горі било, добряче так було. Чутно добре, як гупає. Слышно хорошо, як гупає. Там нова Гродівка, оце Гродівка. Іван, Ярослав та Андрій – волонтерський екіпаж цього евакуаційного броньованого мікроавтобуса благодійного фонду «Діти нового покоління». Вони самі місцеві, більшість з Покровського району, геть усі з Донеччини. Тож питання, чи варто ризикувати і їхати за людьми, навіть не стояло. В першу чергу допомагати людям, тому що я сам живу з Покровська, і незрозуміло, завтра я можу оказатись в такій же ситуації в житті. Чутно вибухи, так само літає всюди. А людей багато ще?
Дуже мало залишилось людей. Вулиці порожні. Зазвичай вони мчать на максимальній швидкості по конкретних адресах на прохання самих людей, що хочуть виїхати, або ж їхніх родичів. Але нерідко трапляється, що турбота рідних самих мешканців прифронтових містечок Донеччини не надто обходить. Мамо, тут Надія вже надіслала машину тебе евакуювати. Вона що, хвора на голову? Ось, алло, алло. Ми ж не те, що там. Говоріть. Надю, що ти чудиш? Коли у бусі є вільне місце, кажуть волонтери, вони намагаються переконати у необхідності евакуації кожного, кого зустрінуть. Ми вас вивеземо в бік Дніпра. Поки що не хочемо, дякуємо. Думаємо ще. Ще подумаємо. І тоді, якщо що... Цього дня, одразу після прильоту рашистської півтонної коригованої авіабомби у Мирноград, вони двічі виїжджали у місто. Сусіди ще позалишалися у вас? Ні, ще залишаються. Ось хлопець лишається. Не хочуть поки їхати, так? Да? Я не знаю, ну поки що працює. А чого ви не їдете? Я працюю на капітальній на шахті. Третій за добу рейс був складним маршрутом дорогою паралельно лінії фронту. Українськ, Сокуріно, Селидове, Мирноград. У ті самі хвилини московити розпочали чергову одночасну навалу з двох флангів. Зі сторони Георгіївки і Красногорівки тривав штурм на південному виступі у бік Курахового. А ви тут з Горняка? З Горняка, з мамою. Вашу ж ребята з Курахова забрали, так? Да? А чого ви знову сюди приїхали? Тому що я ж не сама, з чоловіком, і ми розминулися буквально у дві хвилини. Він поїхав в Курахове, а я сюди. З півночі від самого ранку тривали московицькі обстріли і штурми Галицинівки і Українська. Менше, ніж за півдесятки кілометрів від Гірника. Це самі північні околиці селища Гірняк. Воно знаходиться в умовному трикутнику Селідове, Курахове, Карлівка. Звідси зараз триває евакуація людей вже котру добу поспіль, але от сьогодні ситуація дуже загострилася, адже в Українську, який знаходиться буквально за лічені кілометри звідси, сьогодні зранку московити розпочали штурм. Те саме від самого ранку відбувається і у Селідовому. Вже коли волонтерський бус був майже заповнений людьми, Івану зателефонували з Цукуриного та Селідового. Хлопці вирішили, що гак у 15 хвилин стрімкої їзди вартий ще кількох врятованих родин. Тільки потрошку, вже вийти. Я розумію, за що ви говорите. Я розумію, треба виїжджати далі. Перша частина додаткового плану минула без пригод. Натомість за мить до повороту на Селідове маршрут довелося стрімко коригувати. Ух ти! СПЗ-шка, газуй, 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 Олег! Валю, валю! Це свого СПЗ-шка, він відбувся буквально кілометрів за 7-8 тиловіше, ніж Селідове. Грубо кажучи, навкруги Селідове на відстані щонайменше до десятка кілометрів нині небезпечна зона, де легко дістають ворожі FPV-дрони. Кілька подряпин на задніх дверцятах броньовика і трохи втрачених нервових клітин пасажирів. То були єдині втрати після атаки на волонтерський евакуаційний транспорт московицького FPV-дрона. Безперечно, вони злякалися дуже. Дівчина, яка... Було чути, відчули, так? Так, коли я повернувся, по салону був пил, піднявся. Ближче до дверей сиділа дівчина, яка дуже сильно перелякалась, але більш-менш все добре. Родину з дітьми із Селідового, де східні околиці другу добу поспіль штурмує ворожа піхота і засипає важкими снарядами артилерія, запевняє Іван, вони неодмінно заберуть вже наступним рейсом. З Покровського району на Донеччині Олександр Моторний, Данило Лисенко та Олег Мостовий. ТСН 1+1. Сполучені Штати долучилися до розслідування аварії літака F-16. Про це заявив командувач повітряних сил Микола Лищук. Він наголосив, що українське вище керівництво одразу отримало доповідь про трагедію, а згодом надали попередній звіт західним партнерам. Зараз проводять детальний аналіз і розслідування, результати якого ніхто приховувати не буде, зазначив Лищук. Нагадаю, втрату винищувача напередодні підтвердили в Генштабі. Сталося 26 серпня під час однієї з наймасованіших повітряних атак росіян. Для її відбиття залучили і F-16 під час заходу на наступну ціль. З одним з літаків був втрачений зв'язок. Як
як з'ясувалося згодом, винищувач зазнав трощі. Льотчик Олексій Месіна, псевдо Мунфіш, загинув. Розглядають різні версії трагедії. На місці падіння літака працює спеціальна комісія Міноборони. Міністр оборони України Рустем Умєров зустрівся з американським колегою Ллойдом Остіном. Зустріч відбулась в Пентагоні. Міноборони Сполучених Штатів поінформували про перебіг бойових дій в Україні та операцію в Курській області. Остін натомість підтвердив непорушну американську підтримку України. А раніше низка ЗМІ, зокрема CNN, із посиланням на анонімні джерела, твердили, що українські посадовці планують під час візиту до США передати адміністрації Байдена список цілей в Росії для зняття обмежень на удари далекобійною американською зброєю. Однак, поки що жодної заяви з цього приводу ні американська, ані українська сторона офіційно не робили. Сполучені Штати наполягають на забороні використання далекобійної зброї по Росії через острах ескалації. Євросоюз розширює тренування українських військових. До кінця року планують навчити ще 15 тисяч бійців. Також у Брюсселі прокоментували дозвіл бити Україні в глибину Росії. Глава європейської дипломатії Жозеп Борель заявив, що це не означатиме для Заходу вступ у війну. Сьогодні Борель наголосив, вважає безглуздим аргументи деяких країн, начебто зняття обмежень означає війну проти Москви. І додав, Україна згідно з міжнародним правом може цілити в місця, звідки її атакують. Напередодні Рада ЄС із закордонних справ дійшла висновку, дозвіл на застосування зброї залишиться справою кожної окремої країни-члена. Питання про обмеження на далекобійну зброю та про затримку в постачанні західних озброєнь із європейськими колегами говорив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він прибув до Брюсселя на неформальний саміт глав МЗС, де серед іншого нагадав, Україна досі не одержала деяку з обіцяної зброї, зокрема системи протиповітряної оборони «Петріот», про які йшлося на липневому саміті НАТО в Вашингтоні, ще досі не поставлені. Графіки не діють. «Укренерго» запровадило екстрені вимкнення світла, щоб стабілізувати систему. Складна ситуація в Києві і 16 областях. В низці регіонів також запровадили зміни у сьогоднішніх графіках знеструмлень, а додатково вимикатимуть ще одну чергу. Утім, вже на вихідних ситуація може поліпшитись. Світла очікуємо більше, бо підприємства переважно не працюють. Разом із тим, за словами енергетичного експерта Геннадія Рябцева, вже з наступного тижня варто очікувати на стабільні графіки, ба більше світло можуть і не вимикати взагалі. Це якщо не буде, звісно, нових пошкоджень внаслідок ворожих обстрілів. Дуже ймовірно, що з середини наступного тижня ми не будемо сидіти без світла більше, ніж 2-4 години. А може навіть і не буде взагалі вимкнення електричної енергії. Зазвичай це відбудеться в разі, якщо не повторяться впродовж цього періоду масовані атаки Російської Федерації на енергетичну інфраструктуру і суттєво не підвищиться температура повітря. Понівечений внаслідок влучання російської ракети 8 липня будинок на Серці в Києві відбудують. Це рішення озвучила інструментальна комісія, яка досліджувала п'ятиповерхівку на придатність до експлуатації. Коли розпочнуть будівельні роботи, в яких масштабах та де цим часом мешкатимуть власники квартир, це можемо почути від кореспондентки ТСН Ірини Кондрачук. Вона працює поруч із цією п'ятиповерхівкою просто зараз на зв'язку зі студією ТСН. Ірино, вітаю. Отже, як будуть відновлювати будинок? Що про це вже знаємо на тепер? Тобі слово. Вітаю, свята. Ти знаєш, направду, тиша навколо Сальського 19 пробирає до кісток. Забиті вікна, темні під'їзди стоять в такому вигляді вже майже 2 місяці. В цей час місто вирішувало, що ж робити з будинком далі. І врешті інструментальна комісія дала свій висновок – відбудувати. Перші 2,5 під'їзди, які більш ціліли, вони і залишаться, їх укріплять. Натомість решту демонтують і збудують заново. Я ж нагадаю, що між 3-м і 5-м під'їздом утворилася пустка. Тут був 4-й, але внаслідок російської ракети його не стало. Детальніше про стан будинку давайте почуємо у прямій мові. Будинок, звісно, знаходиться в аварійному стані. От всі приміщення і всі парадні цього будинку, вони в аварійному стані. Підлягають до монтажу 5-та парадна,
яке відокремлене зараз, і частина третього парадного. Це може бути зроблено за місяці. Після виготовлення проєктної документації будуть зрозумілі терміни. Далі буде об'явлений тендер на будівництво, і строки в договорі на будівництво будуть повністю зазначені. Поки ж квартири, які вцілілі, вони не придатні для життя, тому мешканці запросили. Написали заяви про тимчасове відселення. Місто запропонувало 20 сім'ям квартири у Голосіїву, у Новобуді, але на них пристали лише 10 сімей. Вони отримали тимчасові квадратні метри. Це кімнати або ж квартири-студії на горішніх поверхах Новобуду. І це ті люди, які раніше жили з 1 по 5. Давайте їх почуємо. На 18-му поверсі однокімнатна. Там проживаю я, моя мама, моя собака і кішка, які з-під завалів дістали, але з ними все добре. Де була моя квартира, її знесуть. Її знесуть і з нуля зроблять все нове. Я трошки заспокоюсь, коли побачу тут кран. Люди вже стомлені, люди вже мені телефонують, кажуть, Таня, коли додому? Насправді це стане поки що невідомо, тому що щонайменше 5 місяців потрібно на проєктування нового житла і ще понад півроку на його будівництво. Про це нам повідомив директор науково-дослідного інституту, який, власне, і відповідав за інструментальну експертизу. Ми ж тим часом будемо слідкувати за долею будинку до тих пір, поки у вікнах усіх 5 під'їздів знову зажевріє світло і життя. Свята! Дякую тобі. Швидше, беззвичайно. Кореспондентка ТСН Ірина Кондрачук коло зруйнованого ворогом дому в столичному районі Сирець. В п'ятиповерхівку, нагадаю, 8 липня влучила російська ракета і тепер будинок вирішили відбудовувати. Пережили погрози і страх. Із російської окупації на підконтрольну Україні територію вдалося повернути ще 14 дітей разом із сім'ями. Найстаршій дитині 16 років, наймолодшій – лише 2,5 місяці. Про це повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець. Кілька разів одна з родин намагалася виїхати самотужки, однак її з погрозами, без пояснень повертали назад. Інші переховувалися від загарбників за свою проукраїнську позицію, боялися вийти на вулиці та не могли знайти роботу без російського паспорта. Часто окупанти погрожували вилучити в них майно, домівки обшуковували, а знайдені українські книги спалювали. Тепер діти разом з батьками в безпеці, їм надають психологічну та гуманітарну підтримку. Депортація наших дітей – один із воєнних злочинів Росії. Наразі достеменно відомо про щонайменше 19 тисяч викрадених. Також Україна має докази, що Білорусь теж бере участь у примусовому переміщенні дітей. Майже 200 дітей, які постраждали від війни, пройшли цим літом психологічну реабілітацію в таборі «Голосний кемп» на Закарпатті. Насамперед йдеться про тих, хто пережив окупацію чи живе на прифронтовій території, чиї батьки воюють або загинули. Як із ними працювали психологи, хто підтримав табір і яких гостей приймали там діти, бачила кореспондентка ТСН Алла Пас. Що таке війна, вони знають не з екранів телевізорів. У кожного, попри юний вік, своя страшна історія. Вікторія з Бахмуту, її сім'я евакуювалася до Кривого Рогу. Але і там дівчинка щодня жахається обстрілів. Я переживаю за свою родину, дуже за молодшого братика. Сашко з Сумщини, яку ворог щодня криє кабами, вчиться дистанційно, сумує за однокласниками. Всі його думки, каже, з батьком військовослужбовцем. Він зараз на, так скажемо, на нулі. Дякувати Богу, він вчора сьогодні вийшов, це все з ним добре. Я молюся за кожної ночі перед сном. Це для мене дуже важливо. Тут, у голосному кемпі, діти наче повернулися у життя, яке мали до повномасштабної війни. Друзі, творчість, спорт. Кожен день розписаний по хвилинах. Зустрічі з зірками, такими як Олександр Усик. Друзі, все залежить тільки від вас. Якщо ви думаєте, що вам хтось щось зробить, чи хтось вам принесе, чи ви зловите золоту рибку і вона вам дасть три бажання, ні, це так буває в москальських казках. А ще з психологами, які ненав'язливо, часто у формі гри, допомагають дітям війни впоратися з пережитим. Дуже багато є у дітей тих емоцій, які накопичуються, і немає можливості їх безпечно відреагувати.
Тобто, якщо хочеться емоційно позлитися, тут є можливість зайнятися спортом, і ця енергія вийде. Якщо хочеться передати якусь емоцію через фарби, і вони чорні, і вони малюнки незграбні, це теж тут можна. Що ми тут можемо дати дітям, так це точно абсолютно повну нашу увагу менторів, психологів, друзів, які вони тут знаходять. І є тут можливість якби розправляти от свої крила. Серед гостей табору і перша леді України Олена Зеленська. Цього літа її фундація долучилася до ініціативи благодійного фонду «Голоси дітей» провести психологічний кемп. Це стратегічно важливе питання для нас, для всіх. Ці діти, ці підлітки, це ті люди, які будуть керувати нашим з вами життям через 10, 15, 20 років. І ми маємо розуміти, що стійкість цього покоління – це стійкість українців в майбутньому. Наша спільна мрія, я впевнена, кожної дорослої людини в цій країні, щоб наші діти були поколінням переможців, а не поколінням вцілілих. Фундація профінансувала всі 4 зміни. Бюджетних коштів – ані копійки. Цього року саме кемп, голосний кемп підтримала Агенція з розвитку Естонії, СДФ, і також один меценат, філантроп з Південної Кореї. І саме їх кошти зараз були направлені саме на цей літній табір. Наступний табір ми вже також знайшли донорів. 2 тижнів, кажуть організатори кемпу, цілком достатньо, аби діти повернулися додому впевненішими та спокійнішими. І з новими знаннями. Де шукати підтримку та як заспокоюватися самотужки. Нам сьогодні розповідали про дихання, що якщо там тривожність, щось тебе турбує, можеш нам дали 2-3 навіть тактики, як заспокоїтись. От, до прикладу, по пальцям. Коли проводиш пальцем по пальцю вгору, починаєш вдихати, а коли вниз – видихати. Літо закінчується, але кемп житиме й далі. Фундація Олени Зеленської вже домовилася із меценатами, із організаторами кемпу продовжити таке таборування восени. А надалі розробити такий проєкт психологічної реабілітації, аби охопити якомога більше дітей, які постраждали від війни. Алапас Романдучик, Закарпаття, ТСН 1+1, марафон «Єдині новини». Поки що маємо ось такі новини. Вже о 19:00 наступний випуск ТСН. Надалі в об'єднаному марафоні ведучі 1+1 Наталя Мосвійчук та Максим Сухенко. Їм слово вже за мить. Будьте з нами цієї п'ятниці.